Ми у селі Галицинове Миколаївської області, де працює загін пожежної охорони. Так, поміщення. А ви це виходите на вулицю, не ховаєтеся? А что ховаться? Мы уже привыкли. Мы уже привыкли. Первый раз страшно, а потом... Ты ж так, первый раз страшно, а потом привыкаешь. Мне сразу пробовать? Да, на костре, кажи. Ножик я дам. А як ви взагалі сюди потрапили? Ну, як це час таки встановилося, ще тут було стільки було, по 2 чоловіка було в сміні, по 2. Вони потім набирали людей. А я вже був на пенсії, тільки вийшов на пенсію. Ну, кажу хлопцям, да, де коли треба, каже, людей. Ну, приїжджає, начальник приїжджає, Васильович, де до нас на роботу? Я кажу, на пенсії. Він каже, та у нас тільки пенсіонери є, працюють. То це ви тут з 2015-го? Да. А як змінилась ваша робота, відколи почалось широкомасштабне вторгнення? Чи змінилося? Як змінилося? Звісно, змінилася робота. Стало більше виїздів на баду. Я ж кажу, що такі були дні, що по 4 рази виїжджали. Колись виїхали, сторону 9:30 і приїхали 7:30. Складно то, що якщо гасити ліс, якщо нема під'їзду, треба розтягнути багато рукавів. Займає время. Розтягнули, не вистачає. Машина, якщо заїдеш, Васильович знає чітко, що як заїхати, куди заїхати. Якщо заїдеш туди ближче, пішов верховий огонь, ви не чули, там гудить як паровоз, коли він горить. Не встигнеш добігти до машини, згорить і машина, і сам не встигнеш утекти. Дом горить, дом зайдеш, може обвалитися на тебе огонь, може як балон з газом, але ми туди не могли прорватися, тому що такі цепи везде були. От горить, заходиш, ти не знаєш, що там всередині. Починаєш пробиратися до огня, там бух і до свидання. Ось таке ми тушимо. Його можна потушити, його з самоліта треба тушити. А ми дихаємо дим. Ну, ми умудряємося, ми все таке ми бачите, тушимо. як це робиться. Ось у нас Вона визвали. сюди і перехрестилася. Ось така бяка прилетіла, вона ще була гаряча. Ви мені вибачте, ми на неї помочились. Вона ще шипіла. Не записує, він записує. Ось така це вторая. А ось ми вже висохла вона, ми потушили огонь і сфотографувалися возле неї. Ось така балда прилетіла, там запалила, встряла. Ми приїхали, вона ще гаряча. І ми потушили, нам дзвонять, смотрять, вже тут починається панове, я ж у вас дибать. Не думали кинути цю? Ви знаєте, ми призвані для чого? Щоб допомагати людям. А що, ми прийшли допомагати і кинемо там, де горить? Вже хтось должен взялися за цю роботу, ми повинні її робити. Тушити, допомагати, спасати. Ну, і повинні нам якесь там внимание, помощь определять вищестоящі органи і все. А ми готові, як ото, ці говорили, як, завжди готові. Я вириваю вишеньку, а воно школа. Як гухнуло, 40 метрів полетіла земля, і я присів, і біжить, і вскакую, і от туди забіг аж. То нам, мабуть, треба трошки підняти, чи що. Подарочки. Орчі. Це так от в ліс виїжджаємо, десь щось, якщо бачимо, торчить, то якби так, ну, стараємося їх забирати оттуда. Андрію, а ви як давно сюди прийшли? Та я тут 3-й місяць роблю. А як ви, чому? Як чому? Ну, приїхав батя, що в мене тут працює. О, так і так, позвонив, каже, є місце, не хочеш? Ну, давай. Приїхав з Ніколаївною, переговорили. О, Ніколаївна сказала, давай. А ви до цього чим ви займалися, ким ви були до війни? Я не тут робив, я за границею робив. Робив на судостроєнні, строїли ці круїзні кораблі. О.
Естонська фірма була, в Германії работалась. А вам взагалі не страшно було долучитися до загону під час війни, коли тут всюди обстріли? Та ну як, страшно, звісно, ну а що робити? Надо ж рятувати, так сказати. Що ж, Ви швидко всьому навчилися? да. 2 пожара і все знаєш. Скільки в загоні загалом людей зараз? 22, но тут взять еще у нас бухгалтер есть. Вот. А так 22 человека. У нас в районе есть ДСНС, но дело в том, что расстояние очень сильно большое, и они физически не успевали приехать, и поэтому глава сельрады принял такое решение. С приходом нас, как военизированная пожарная охрана, сказала, что немножко облегчилась ихняя работа. А яка зараз зарплата тут у пожежних? Ну, от 12 до 15, в зависимости от ставки. Но тут, вы поймите, помимо зарплаты, именно такая, то, что они получают, уже премию нагоняет. Мы просто сделали премию, набрали самую, все, что можно было с нашего бюджета выжить, мы выжили. Подняли сильно большую премию, поэтому они так получается. А так у нас как минималка. А якої допомоги ви чекаєте? Ну, какая-то отдельная, может, оплата, как сейчас модно говорят, боевые или еще что-то. Потому что, когда мы выезжаем, очень страшно, в первую очередь. Страшно за людей, страшно за их семей, что они тоже ж переживают. Смотрите, вот это верховое, вот это все. Вот там проезжали, вот смотрите вдаль, оно все черное. А це прильот? Да. Получается, на той неделе у нас пожары случились в некоторых местах. Я предполагаю, кассетниками было, разряд кассетниками, но рассыпалось по всему. Ребята выехали. Одним словом, мы показались под обстрелами. Где-то 12 единиц было только пожарной техники, не считая той техники, которая подвозила воду, чтобы быстрее тушить. Горело все здесь. Такое ощущение, оно лес шапкой накрыло, и не знали, что первое тушить. От начала до конца леса рядом дачи, дома горели. Ну, я вам, как вам сказать, на это очень больно смотреть было. Без слез, это ужас. Лесник ходил, мы его успокаивали, говорили, что посадим новый, молодой, всем миром. Я чуть не потеряла. Ребята, просто разряд был. Здесь тушили подряд 4 дня. Без зупинки. Без остановки. Была картина, зайчики-белочки не боялись, они вот прижимались к обочине. И мы мимо их проезжали с заправкой, и они прижимались и понимали, что они лишились тоже дома. Тут артобстрелы. Почему-то считают, что, наверное, нам леса не надо. Они уничтожают лес,
что очень страшно, ребята, я вам скажу. Нас контролирует Главное управление ДСНС. У нас есть ОДС, который контролирует наши выезда. Есть выезда, которые мы не можем выехать, они запрещают. Если конкретно идут артобстрелы, мы не выезжаем, ждем, пока это закончится. Но бывает тихо-тихо, приезжаем, и тут начинается. Несколько раз было так, что мы не могли не уехать, не убежать, если так это сказать. Убежать не могли и оказались окольцованы. Со всех сторон эти приходы идут, артобстрелы. Поэтому некоторый раз уже не обращаем внимания, продолжаем тушить, потому что выхода у нас нету никакого. Там макуха, да? Макуха була? Так. Десь по вулиці був прильот і прилетів осколок. Загорівся дах будинку. Складався дах з глини та соломи, тому тлів дуже довгий час. Подобратися було нереально, ну, все, що було в домі, уничтожено. Ну, вот так вот получилось. А довго тушили? По времени даже не знаю сколько, часа полтора, наверное, да? Десь отак. Сами люди еще помогают, очень сильно помогают, подносят и воду, и все, чем только вот давайте поможем, чтобы вы побыстрее отсюда уехали, и все что угодно. Вот сейчас все настолько сплотились, все прям вот массово, очень все такие родные в каждом селе, и все помогают, за все берутся, лопаты, ведра и вперед. Здесь было поле пшеницы, которое сгорело. Пострадала вся просека. Там так дальше мы проезжали с вами, видели, что оно все тоже пострадало. Находиться здесь, убирать, я не вижу смысла, потому что тут вы сами видите. Но сейчас вот там гром гремит, а здесь приходы. Все поле горело. Мы проезжали там местами, там. Жалко, что не везде пришлось его спасти, но его и не убирают, потому что тут линия огня, вот, боевых действий. И нам военные не всегда разрешали выезжать. Але ви тут трішки працювали, так? Да, мы работали. Вглубь нам не разрешали заходить. Вот это приходы. Давайте поедем. Пшеницу нельзя, потому что она все время под обстрелами, и она не убирается. Аж до кольца, вон там, вот видите, аж черная. Вот это все сгорело. Ірино, а де звідси Херсон? Ну, за просекой. І звідти росіяни стріляють? Конечно. А сюди Що? зазвичай прилітає артилерія, так? Скорее всего, да, артобстрелы. Артобстрелы. Тут Александровка, да? Андрей, Александровка, да? Понятно, вот за тими посадками, вот через поле, там уже Херсонська А область. скільки звідси до росіян? Без поняття, не знаю. Ну, кілометрів може 20. Отпушила землю. І їх тут ой-ой-ой. Все, все. Та ти що, капець просто. Тут масштаби великі. І вітер. Плюс відкрита місцевість, може якийсь этот самий прильот бути. Це ж теж таке, що ніхто ж цього не знає, коли воно може. Бувало таке, що ви гасили прямо під обстрілом? Звісно. От в началі Лупарєва там теж поле було. От якраз в той момент горіло, бо вогнище йшло до села, і виходить, що на опереження, так сказати.
І люди вибігали, допомагали. Ну і ми тушили, і прильоти були якраз в то время. Касетки прилітали. Замість комбайна у нас Васильович. Це хліб, який ми спасаємо добро діткам, бабушкам і дідушкам. Букети собі колосочки обріжу так красивенько. І кожен вечір через день, через два беру звичайну водичку, йду свячу собі дом, в ванні домі сусідки любі. Угу. Надійний оберіг? Ну, звісно, не підводить. Хліб завжди з нами.